Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 17 березня. Бажання. Жив на світі дуже бідний чоловік. Він твердо вірив у святого Миколая і палко до нього молився. Врешті святий вирішив зустрітися з тим чоловіком і одного дня зійшов з неба. Прибувши в дім бідняка і побачивши його злидні, святий Миколай вирішив йому допомогти. Він доторкнувся пальцем до каменя біля порогу, і той одразу ж перетворився на золото. «Тобі треба золота?» – запитав святий у бідняка. Той низько вклонився і відповів: «Ні, пане, воно мені не потрібне». Миколай поглянув на нього з радістю і сказав: «О, мій сину, ти мене дуже втішив. Тепер я вже не маю сумніву, що ти йдеш доброю дорогою і наближаєшся до досконалості». Чоловік додав: «Правду кажучи, мені потрібен лише твій палець». Бог віддав нам себе уповні, то не вимагаємо від нього ще якихось чуд. Навіщо?